Олена, йде Маша, і а я довше. Ну я тут сумую. Ну, давай, є дроні. На мене? Він навіть може слідкувати там от СД, де скадрував, якби там виділив цього, і він летить і держить. Дорогі друзі, Ісус Христос сказав, що на небі радіють набагато більше за одну людину, яка покаялась, ніж за багатьох і багатьох вже давно покаявшихся. В нас сьогодні люди приймали завіт з Господом, заключали. Покаяння було раніше, але сьогодні було ствердження цього, видима ознака для всіх нас. І ми радіємо разом з вами, дорогі наші друзі, брати і сестри, які прийняли хрещення. І ми хочемо зараз на початку нашого зібрання помолитися. Давайте ми всі піднімемось і подякуємо Господу. Дорогий наш Ісус Христос, ми славимо Тебе за те, що Ти своїм життям дав право кожній людині мати в Тобі спасіння, мати в Тобі оновлення і очищення серця свого, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти досконалою жертвою стався за нас. І ми викуплені від нашого гріха, ми очищені кров'ю Твоєю, і ми маємо впевненість в тому, що в небі Ти нас приймеш з розпростертими обіймами. Господь, славимо Тебе за це і просимо благодаті Твоєї на наше зібрання сьогоднішнє, на все, що буде ще далі відбуватися, Господи. Будь присутній з нами, і ми хочемо Тобі хвалу віддавати. Дякуємо Тобі за все. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Зараз ми будемо в радості, в сердечній і на обличчях наших співати хвалу нашому Господу. Хвалімо Бога небес, хвалімо.
одіб'є. Валімо подіб'є. Прославмо Він наш Отець. Алілуя! Алілуя! Богу хвала! Богу хвала! Алілуя! Алілуя! Павло казав, що коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші серед людей. Насправді, те, що ми сьогодні бачили, заключення заповіта, видимого з Господом самим, це не є щось, що лише закінчується ось тут на землі. Це не те, що приносить просто радість, просто полегшення в житті сьогодні. Це те, що має продовження у вічності, для кожної людини, яка це зробила. Якщо ми звернемося до слів Ісуса Христа, то ми прочитаємо такі слова. Ісус відказав: «По правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в 100 раз більше тепер цього часу серед переслідувань, домів і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному – вічне життя». Ось це те, що мав на увазі апостол Павло. Що вже сьогодні ми отримаємо набагато більше. Хоча, я сподіваюся, нікому з вас не довелося залишити братів, сестер, батьків і дітей, і рідних своїх. Але всім довелося залишити щось своє сокровенне, те, що колись тримало. Хтось відмовився і відрікся від якоїсь зарозумілості, гордості, образливості, ще чогось. Полюбили ми людей, бо ми полюбили Господа. І ось це те, від чого ми відмовилися, бажання, розвиток якийсь особистий, знання, можливо, здобували. Але перш за все ми зараз взнали Ісуса Христа. І це те, що дає запоруку в майбутньому. І сам Ісус Христос обіцяє, що в віці майбутньому вічне життя. Це те, що має набагато більший наслідок, ніж сьогодні ось це 70-80 років, хтось довше живе, хтось ще навіть менше. Це набагато більше і радісніше. Тому хай Господь благословить, щоб ось це полум'я таке вогняне в серці своєму ви принесли через все життя. Продовжуємо співати і хвалити Господа в пісні. Он велик, Он Господь.
Господь, Он царь над всею землей. Придите, преклоним колени свои и Господа благослови. Стола величия Его, святому хвалу воздадим. Он велик, Он Господь, Он царь над всею землей. Он велик, Он Господь, Он царь над всею землей. Придем и воскликнем Осана царю и Господа благословим. Твердыню спасения и жизни стезю за мир Его благодарим. Он велик, Он Господь, Он царь над всею землей. Он велик, Он Господь, Он царь над всею землей. Прославим в сердцах наших Господа сил, убежище в нем мы найдем. Он чудный советник, Он Эммануил, мой Бог, упование мое. Он велик, Он Господь, Он царь над всею землей. Он велик, Он Господь, Он царь над всею землей. Он царь над всею землей. Он царь над всею землей. Коли Господь виводив народ ізраїльський з єгипетського рабства, з рабства Єгипту, то Він виводив не просто так, щоб ввести в край обіцяний, а поряд з тим Він перш за все хотів дати слово своє, яке буде супроводжувати і навчати, і давати розуміння і мудрість в житті для ізраїльтян. І він це зробив. Він це зробив одразу ж через заповіді, які залишив Мойсею. Так само сьогодні Господь хоче залишити побажання і благословіння, наставлення через наших пасторів. Будь ласка, ми можемо зараз присісти і бути уважними до того, що Господь буде нам говорити. Я дивлюся, де наші хрещає, ми так остану проти них. Ви не проти, так? Да? Маю таку честь поділитися з вами, наскільки важливо в житті християнина дві речі. Це слово і молитва. Слово і молитва. Хочу вас порадувати. Диявол не буде давати вам спокою. Це радісна новина. Знаєте що? Ми зможемо жити для Христа активно. Бо якщо б диявол нас не тривожив, ми б позасинали. І все було б не так, як би мало бути. Тому диявол не буде давати вам спокою. І знаєте, чим ближче ви будете до Христа, тим більше він вам не буде давати спокою. І для цього, щоб він вас не звів, не збив з вашої дороги, для того, щоб ви могли залишатись чистою совістю, яку ви сьогодні пообіцяли Богу, дві речі треба в житті людини. Біблія і Слово. Біблія і Слово. І так читаємо перший текст Ісуса Навина 1.8. Маєте знати його на пам'ять. Попробуємо сьогодні даже вивчити Ісуса Навина 1.8. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Ви хочете бути щасливі? Хто хоче бути щасливий? Ви шукаєте щастя? Тут є формула щастя. Вдень і вночі що робити? Роздумувати про Слово Боже. А саме перше, що тут сказано, нехай Слово не відійде звідки? З твоїх уст. Диявол спокусав Єву в Едемському саду, коли вона була досконала. Диявол спокусав Ісуса Христа, коли він був де? В пустині. І коли він був в Гефсимані,
і диявол його спокушав, коли він був на хресті. І знаєте, що робила Єва? Говорила слово. Знаєте, що робив Ісус? Говорив слово. Знаєте, що Євине слово привело її до гріха? Бо вона три помилки зробила, цитуючи те, що Бог сказав Адаму. Чуєте? Три помилки зробила, цитуючи слово, яке Бог сказав Адаму. І вона вже в тому слові, яке цитувала дияволу, дала собі лазейку, що можна з'їсти. Тому слово треба знати як? Досконало і точно, як написано де? В Писанні. Точно, як написано в Писанні. До вас диявол вже не буде підходити якимись іншими методами. Він знає, що для вас Біблія все в усьому, правда? Так чи ні? Ви знаєте, що тільки ви будете жити по чому? По Біблії. Тому він до вас буде підходити з чим? З перекрученою Біблією. Або з неправильним застосуванням Біблії. Або з неправильним викривленням Біблії. До вас будуть підходити ще багато людей і скажуть, ви ще не все маєте. Вам ще щось треба. Вам треба єдине що? Досконало знати Біблію, як там написано. А тепер дивіться, що Ісус переміг диявола. Тому що диявол до нього підійшов з чим? З Біблією. Написано. Правильно? А Ісус каже, написано. По-другому написано. І що цікаво, коли Ісус цитував Писання, він цитував його дослівно. Ні одного нічого не додав, нічого не відкинув, хоча будучи Богом і міг щось зробити. Нічого не додав, нічого не відкинув. Єва зробила три помилки. Чуєте? Три помилки. Тому моє побажання для вас. Вчити Біблію як? На пам'ять і як? І дослівно. І коли диявол буде підходити, що треба робити? Говорити слово. Написано. І дослівно цитувати те, що написано, і дослівно в це вірити. Зрозуміли? Для того, щоб це було, вам треба кожний ранок читати Біблію. Коли ви зранку встали, не їсте. Бажано не п'єте. Хіба що вам треба проснутися, і вам треба снотворне, то просинці наоборот, як це, збудітель, то вам треба збудитися, просинайтесь, да, тобто. Але, якщо ви можете без цього, то без цього. Починайте з Біблії. Моє вам побажання. 3-4 глави в день. Хорошо? 3-4 глави в день. 3-4 глави в день. Хорошо? Ти зранку що їсиш кожен ранок? По-різному. А доза приблизно їжі твоєї яка? Ти знаєш? Невелика. Ти багато не їсиш. Класно. А ти, Саня, багато їсиш? Таку тарілку велику чи маленьку? Таку? Тарілку не їсиш. А з тарілки такої чи такої, як дві руки? От такої, як одна ладошка. Ну, бачиш, молодець. Для того, щоб ми наїлись зранку і наша душа була сита, треба 3-4 глави. Наступне, що треба? Вибрати один вірш. З тих 3-4 главів вибрати один вірш. Всього-навсього. Один вірш. Хорошо? І знаєте, що робити з тим віршом? Цілий день про нього роздумувати. Цілий день. Ходиш і думаєш, ходиш і думаєш, ходиш і думаєш, ходиш і думаєш. Про дурне не буде можливості думати. Бо ви будете думати про те, що ви вичитали. І ви будете про це роздумувати. І ще одне. Вчити на пам'ять вірші. Щоб ви могли досконало, коли сатана до вас підійде, один в один, що сказати? Відповісти. Написано. І цитувати. Тому один вірш в тиждень. 3 глави в день. Один вірш в день роздумувати. І один вірш в тиждень, що? Вчити на пам'ять. Все? Поняли? Ви будете переможці. Диявол не зможе нічого з вами зробити. Ви будете жити, як пише книжка. І тоді ви зробите щасливими дороги свої. Висновок такий дуже хороший. Або Біблія збереже вас від гріха, або гріх збереже вас від Біблії. Вибирайте. Якщо у вас не буде достатньо слова, якщо у вас слово не буде повністю по Писанню, то у вас не буде Бога, у вас гріх прийде в життя, і таким чином він вас поразить. Якщо у вас буде достатньо слова, у вас буде багато слова, гріх буде поза вами. І молитва. Ще один текст, будь ласка, Єремії 33:3. Ви маєте мобільні телефони? Запишіть цей номер собі.
Серйозно, запишіть собі номер телефона. Це номер телефона Бога. Мобільний номер телефона Бога. 333. 333. Запам'ятали? 333. Це мобільний номер телефона Бога. Коли з вами щось стається, кого ви набираєте? Хто вам близький? Да? Хто вам рідний? Хто вам друг? Не спішіть нікого набирати, якщо ви не набрали 333. Хорошо? А тепер дивіться, що там, що скажуть вам, коли ви наберете 333. Там буде наступне. Покликуй до мене і тобі відповім. І тобі розповім про велике і незрозуміле, чого ти не знаєш. Покликуй до мене і тобі відповім. І тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Молитва. Молитва – це не набір прохань. Чуєте? Молитва – це не заучені слова, які ми повторяємо кожний день. Це не молитва. Молитва – це не набір прохань, це не молитва. Молитва – це розмова з Богом. Тому, коли ви зранку почитаєте главу Біблії чи другу, і вам щось відкриється про Бога, знаєте що? Прославте Його за це. Прославте Його за це. От коли чоловік робить щось добре, що ти робиш з ним? Хвалиш. Правда? А якщо його не похвалить, завтра він не хоче робити добре. А на що, якщо мене не хвалять? А якщо хвалять, то що, Льоня, тобі хочеться? Ще зробити. Ти готові зірки з неба доставати, аби тільки хвалила. Богу треба прославлення. Чуєте? Якщо ми не будемо захоплюватись Богом, він для нас втратить цінність. Він просто буде джином, в якого ми маємо прохання. Бога треба хвалити. Ним треба захоплюватись. Тому почніть свою молитву з того, що ви захопитесь Богом. Ви прославите Бога. Ви розкажете, який він прекрасний, який він вам відкрився. Друге, що ви зробите, поговоріть з Богом про те, що для вас треба на цей день. Кожного дня в нас є якесь важливе питання. Кожний день в нас є якась важлива річ, яку нам треба вирішити. Просто поговоріть з Богом на цю тему. Господи, ти хотів би, щоб я це робив? А тобі нравиться те зроблене, що я буду робити? А як ти на це дивишся? А як Біблія на це дивилася? А як твої діти Божі на це дивилися? А як в історії це відбувалося? А що буде, якщо я так поступлю? А що ти думаєш, якщо я так поступлю? Ви ж так з людьми спілкуєтесь, правда? Ну, Творець, він хоче, щоб ми з ним так поспілкувалися. Просто відкрито. По душах поговорили з ним про цю справу з різних сторін. Абсолютно з різних сторін поговорили з ним про цю справу. І от коли ви вже будете мати ясне розуміння, що вам робити, от тільки тоді можете вставати з колін і казати, ну, слава Богу, я вже знаю, що мені робити, як мені діяти, куди мені рухатись. Хоча б 30 хвилин зранку майте на те, щоб поспілкуватись з Богом. Хоча б 30 хвилин майте на те, щоб поспілкуватись з Богом. Друге, кожну годину, одну, 5 хвилин найдіть для того, щоб подякувати Богу за прожиту годину і попросіть благословення на наступну годину. Кожну годину зупиняйтесь на одну, 5 хвилин. Дякуйте Богу за прожиту годину і прославте Його за наступну, яка ще буде перед вами. Попросіть мудрості, скерування, напрямку. І попробуйте подумати про те, що ви читали зранку оцей вірш, який ви вибрали. Пам'ятаєте, так? От в цю годину попробуйте щось сказати Богу про це. Що ви нове надумали? Що нове до вас прийшло? І що ви маєте для свого життя? Що ви маєте для свого життя? І ввечері, коли ви будете лягати спати, не забувайте прославляти Бога за те все, що Він зробив для вас протягом дня. Не називайте того, що називали вчора. Не називайте того, що називали після вчора. Кожний вечір, кожний день унікальний, правда? Унікальний. Сьогодні інший день, ніж був вчора. Правда інший? Вчора ви переживали, а зараз ви вже щасливі. Правда другий день? Ви думали, як буде завтра? Що буде завтра? Що буде відбуватись? Що в нас буде відбуватись? Що буде зі мною? А зараз ви думаєте, ху, слава Богу, в завіті. Я вже прославив Бога. Я вже мокрий. Чи прощений грішник? Головне прощення бути грішником. Тому вечір, коли прийдеш, що треба робити? Дякувати Богу за те, як же ви прожили життя. Отож, ми будемо читати Біблію як? Саня, що ти будеш робити з читання Біблії?
кожного дня і буду читати, прославляти Бога. Скільки будеш читати? Постійно, по 3-4. Добре, Наташа, скільки віршів в тиждень будеш вчити на пам'ять? Один. Один в тиждень. Про що ви будете цілий день думати? Про один із віршів. Про один із віршів. Хорошо. З чого буде ваша молитва зранку починатись? Про славлення Бога. Буде славити Бога. А де ви візьмете, за що його славить? З життя, слова. Те, що ви почитаєте зранку тих 3-4 глави? Чудово. Що ти ввечері будеш робити, коли будеш лягати спати? Дякувати за прожитий день. Дякувати за прожитий день. А сьогодні вже є за що тобі подякувати? Звісно. А за що ти сьогодні подякуєш? За те, що я включила заповіт з ним. Амінь, слава Богу. Що будете робити кожну годину? Дякувати Богу і просити настанови на слідуючу годину. Чудово, слава Богу, ви розумні люди. У вас буде перемога. Хай Бог благословить вас. Жити переможно, і хай слово і молитва ніколи вас не залишить. Ніколи. Два вірші запам'ятайте на пам'ять. Ісуса Навина 1:8. Єремії 3:3:3. 3:3:3. 33:3. Хай Бог благословить вас жити переможно. Дякую. А тепер, звільнившися від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне. Звільнившися від гріха – це не означає, що ми не будемо більше грішити в нашому житті. Але наше життя продовжується в тілі. І освячення – це процес, який буде тривати все наше християнське життя. Він не закінчується. Тому що таке освячення? Ми почуємо далі в нашому наставленні. Валера, ви сідайте. Хоча кажуть, що стоючи краще сприймається. Я розумію, що ви хочете все для себе, для себе. Для нас. Вони хотіли заспівати. Хочу запитати, хто із нас в залі, так я вам дозволяю зараз повернутися, хто хреще прийняв, хто в нас в залі є, хто віруючий від 5 років і більше. Підніміть руки. Тільки так високо, щоб хрещами повернути. Подивіться на них. Є, так? Да? Тепер, ну, хорошо, опускайте. Ви, хто піднімали зараз руки від 5 років і більше, скажіть, будь ласка, ви грішите, хто із вас чинить гріх перед Богом рідше, ніж ви це робили перших 5 років? Ви можете підняти руку? Шум, роздуми, невпевненість. Все населення нашої планети, ми зараз повернемося, все населення нашої планети можна поділити на дві категорії. Все. Колір, вік, соціальне положення не грає ніякої ролі. Всіх жителів нашої планети ділимо на дві категорії стосовно гріха. Люди, які повернуті спиною до гріха, і вони від нього втікають. Слідкуйте за фразами, які я говорю, за словами. Вони втікають від гріха, і інша категорія, друга, третьої немає, вони знають, що це гріх, і вони його люблять. Вони планують, їм подобається, вони ізбирають, вони прокладають шлях і від цього отримують велику радість і насолоду від вчиненого гріха. В якій категорії ви? Повернуті спиною до гріха. Ми пообіцяли Богові, що ми гріх не любимо і ми від нього втікаємо. Тепер запитання ще одне. Чи не згрішає віруюча людина в своєму житті? Хто давно віруючий має практику життя? Віруюча людина згрішає чи ні? Я розумію, що ми зараз відчуваємо. Ми відчуваємо, знаєте що? Що якщо ми стали віруючими, ми не маємо права більше чинити гріх. Відкрийте зі мною
слова, які записав апостол Павло в посланні до римлян в 7 розділі. В 19 і в 21 вірші там є одна велика правда про нас, для того, щоб диявол не міг клеветати на нас. Я хотів би, щоб ми захистили своє серце від цієї клевети, яку диявол буде посилати в наші з вами серця. В 7 розділі, в 19 вірші, Павло, будучи віруючим, християнином, людиною, яка знає Бога, він каже наступне: коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Друзі, в нашому житті, у вашому житті будуть вчинки, за які ми не будемо раді. І всі ми, хто віруючі, хто одного разу прийняв рішення жити з Христом і посвятив своє життя через водне хрещення, ми робимо гріхи. Знаєте, в чому правда полягає? Ніхто із нас, починаючи з мене, з Андрія, з Любомира, ніхто із нас в нашому практичному житті, послухайте уважно, не може досягти благочестя, яке прожив Ісус Христос, живучи на землі. Не може. Як би щиро, як би сильно ви сьогодні не сказали «ні», любому прояву гріха, він завтра прийде в ваше серце. І гріх, який живе в мені, він зреагує на спокусу гріха. Пам'ятаєте, що ми говоримо? Ми втікаємо від гріха. Ми не кажемо, що ми любимо гріх. Ми втікаємо від нього. І ось це жало смерті, ось цей гріх всередині, ось це плоть, яка в нас всередині, я хочу сказати, що вона буде позови давати, вона буде зустрічати гріх, і ви будете согрішати. Я це по собі знаю. І ми будемо согрішати, ми будемо нетерпеливими. Ви скажете не ті слова, які вам хотілося сказати, ми образимося, ми проявимо гнів, врешті-решт, слідуючи дорогою Христа, ми можемо вчинити гріх, за який нам здавалося б нас мали виключити з церкви. Ми зробимо проступок, про який буде важко признаватися і сторону признаватися своїй дружині або перед своїми дорослими дітьми, нам не захочеться в цьому відкриватися. Ми будемо це робити. Ми не зможемо зобов'язати себе на абсолютне святе життя. Тепер послухайте уважно. Покаяння. Це не початок нашого християнського життя. Покаяння – це дорога аж до самого завершення. Дорога з Христом – це дорога покаяння. В 1 Івана, в 1 розділі, в 9 вірші є написані дуже гарні слова. Коли признаємо провини наші, і є три неправильних речі в серці людини. Я не знаю, з чого почнете ви, але я вам хочу сказати три неправильних реакції в житті віруючої людини, коли вона согрішає. І скоріше всього, що ви їх зустрінете, просто ви будете трішки озброєні. Ви зробили гріх. Вам це не сподобалося, вам неуютно в серці стало, вам некомфортно стало на душі. Перший. Ви закриваєте на це очі. Раз, бликнули очима, сказали, ні, це нічого не було. Ви оглянулися навколо себе, ніхто не побачив, слава Богу, живемо далі. Це закрити очі, сюди ще включається, це не я винуватий, вибачте, це водитель тормознув дуже різко, тому я, в мене вирвалося. Все, це все, простіть, це не я, я закрив очі. Це вони. Або сюди можна включити, нічого страшного, перетерпить. Що, хіба він не заслужив, щоб я на нього так от? Заслужив, все. Все це називається, ми закриваємо очі. Друга дуже велика неправда, як ми реагуємо, коли віруюча людина согрішає, це ми з'їдаємо самі себе. Це теж дуже розповсюджена реакція після вчиненого проступка. Це коли ми кажемо, все, не буду в співочій групі, не буду більше відкривати Біблію, молитись, недостойний. Все, не буду. І день не буду, два не буду, не чіпайте мене, ходить на зібрання не буду.
і доходить «вичеркніть мене», і не можемо зрозуміти, що таке сталося. Знаєте, що сталося? Диявол – клєветник. Клєвеще день і ніч. І знаєте, що він скаже, коли людина з'їдає себе? Він тут, як тут, він поруч, він скаже «да-да-да-да-да». Ти більше не віруючий, ти не християнин, ти дарма обіцяв Богові і посвячував себе. Ні, ні в якому разі. І третя неправильна реакція – це ховатися за добрі справи. Це зразу хочеться щось хорошеньке зробити. От зразу хочеться бігти кудись і щось для Бога, щось для людей. Чому ми кажемо, що це все неправильно? Тому що, коли у вас порушені стосунки з батьками, а ви доросла дитина в вашій сім'ї, або у вас є чоловік, ви дружина, або ви дружина, у вас є чоловік, і ви зробили щось неправильно. Явно це було неправильно. Знаєте, що хочеться? Хочеться близькості, хочеться стосунків, хочеться нарешті знову відновлення того, що було, не віриться, що простить. Можливо, і сміливості немає, але якщо чесно, якщо бути до кінця відвертим, то оцієї близькості, оцієї єдності, оцих довірливих, таких тісних, відкритих, коли ти не боїшся, коли ти сміло живеш, ведеш, говориш в присутності з цією людиною, проти якої, яка для тебе була раніше дорогою, тобі не хочеться таким оставатися. І ти терпиш, зціплюєш зуби, наказуєш, мовчиш, таке інше. Але знаєте, що треба? Треба примиритися. Ось так само і з Богом. І Бог це знав. Друзі, послухайте мене уважно. Бог знає, що ми будемо согрішати. Бог це знає. І якщо одного разу в вашому серці ви відчуєте дискомфорт від чогось зробленого, неправильного, і вам стане неуютно, згадайте, будь ласка, про вірш Івана, перше післання, перший розділ, 9 вірш, коли провини свої визнаємо, то Він, Бог, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить від усілякої неправди. Це принцип, друзі, духовне дихання. Кожних 4-5 секунд ваш організм звершує одну невеличку дію. В хвилину ми робимо близько 15-18 оцих дихальних таких процесів. Ми видихаємо вуглекислий газ, і ми вдихаємо кисень. Наші легені працюють. Наше життя продовжується. Ми навіть цього зачастую не спостерігаємо, як це чиниться. Для того, щоб жити духовним життям, ми не можемо духовно не дихати. Знаєте, що це означає? Кисень – це Боже всепрощення, вуглекислий газ – це все те, що турбує мене, це все те, з чим я збентежений, все те, чим Бог, що не влаштовує Бога в моїй поведінці. Я видихаю, я сповідую, я визнаю це, і я приймаю Боже всепрощення як кисень для свого організму. Я задам вам запитання, як часто це треба робити? Кожен день і кожного разу в думках і в дусі своєму. Не обов'язково чекати неділі і вечора, поки можна стати на коліна в закритій кімнаті, і, можливо, це потрібно. Тому дихайте, що можна сказати, на здоров'я. Хай Бог благословить. Амінь. Вислів «Починається нове життя» ми всі чули в своєму житті, правда? Ми його приміняємо в різних ситуаціях, але от можна собі так уявити, переїжджає людина в іншу країну. Нове життя починається чи ні? Новий відлік, нові закони, нові знайомі, яких ще немає, треба надбати десь. І ти вже не надієшся на те, що надіявся раніше, не сподіваєшся на тих людей і не опираєшся, які були біля тебе. Ти все починаєш по-новому. Ось сьогодні був для вас день подібний, і він дає вам нове життя. І це нове життя, воно також має в собі якусь опору нову. Якщо якийсь закон в новій державі – це просто зовнішнє, то сьогодні ми маємо закон, написаний в серцях наших самим Господом. І це те, що керує надалі нашим життям, це те, що нас змінює, і це те, що дає нам силу. Написані такі слова
сказані в Євангелії від Івана. А коли втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене. Та засвідчите і ви, бо ви від початку зі мною. Ось цей дух, дух Ісуса Христа, дух Святий, який маєте в серці своєму, він хоче, щоб ми свідчили про Ісуса Христа. І написано, що ми будемо це робити, тому що ми керуємось ним. Він є той закон, написаний в серці нашому, і він нас скеровує. Ми це повинні робити в своєму житті, і про це зараз більше ми будемо чути в наставленні. Ми вирішили отак декілька на декілька частин розбити ось нашу проповідь. Да й в принципі, щоб не було так, як от завжди на зібранні, бо тут теж нас під відкритим небом, тому хочеться такого підійти до одних людей, до інших. От ми вже побачили, що Любомир до парочки причепився, потім до інших пішов. І це так добре, ви знаєте, от, ну, по-домашньому і по-сімейному. Сережа Сістук, на тебе кліщ впав. Ти знаєш, ти скажеш, а як ти знаєш, що на мене кліщ? Ну, ти під дубом стоїш, то це потенційно можливо. Але уявіть собі, я бачу, що на тебе кліщ впав. Ти міг би сказати, чоловіче, то на тебе гілка впала, то ти не бачиш, а бачиш, що на мене кліщ впав. Отак буває в церкві, друзі. Я інколи бачу, що на когось якийсь кліщ впав, а не бачу те, що на мені вже ціла гілка лежить. Пам'ятаєте, як Христос сказав, що як же ж ти хочеш витягнути скалку в оці брата свого, а в своєму оці чого ти не бачиш? Ти не бачиш колоди. Я знаю, що сьогодні свято, хрещення, і хтось, можливо, вирішив взути нові туфлі. Ну, ми, до речі, вчора тим, хто мав хрещення приймати, ми кажемо, приходьте в кросовках, кросівках, в кедах, тому що, щоб зручно вам було. Довгі каблуки не беріть, бо будете коріння діставати дерев. Цими каблу. Але хтось от вдів. І ви раділи від того, що вони нові, а тепер ви думаєте, де вони на мою голову взялись. Ну так же ж буває. Ти ніби йшов і так тішився, як купив їх нове, а потім така жертва. Ти йдеш і думаєш, вони мені так тиснуть і так мені дискомфортно. Знаєте, що відбувається? Коли от люди, вони приходять до інших людей, і відразу така радість. А потім дивишся, і один одному мозолі роблять. А інколи ці мозолі, вони такі ще й кров'янисті бувають. Я хотів би, щоб ми зараз от поговорили про дві речі. Вадим вже сказав, ми будемо говорити про свідчення, і ми будемо говорити про церкву. Але спочатку я хотів би, щоб ми поговорили про церкву. Знаєте чому? Тому що від церкви, від того, якими ми є, залежить те, яким буде наше світло і наше свідоцтво. Ви мене всі чуєте, так, друзі? Все добре. Якщо хтось хоче заснути, будіть один одного. Це також прояв любові один до одного, і це важливо. Послухайте, що написано в посланні апостола Павла до Колосян. Ми прочитаємо третій розділ, деякі от важливі принципи взаємовідносин, стосунків у церкві, взаємин між братами і сестрами. І ми будемо постійно їх переживати. Третій розділ, він починається з прекрасних слів. Отож, коли ви померли з Христом, то що далі? То шукайте того, що вгорі, думайте про те, що вгорі, бо ви вмерли, життя ваше сховане в Бозі з Христом. Далі він каже, умертвіть ваші земні члени. І в кінці цього розділу, з 12-го віршу, апостол відкриває конкретні принципи життя в церкві, буквально, от як ми маємо, якими ми маємо мати стосунки. Знаєте, є правила етикету. Правила етикету говорять, що коли ти спілкуєшся з людиною, то не наближайся до неї надто близько. Ну, говорять так от розумні люди, що ближче ніж 60 сантиметрів – це вже приватна зона. Людина вже може чути, що ти їв. І це вже не зовсім коректно буде. Тобі незручно, їй може бути незручно. І апостол Павло, якщо хочете, він говорить деякі принципи, правила життя в церкві. Послухайте їх, 12-й вірш і нижче. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Це от одяг, який ми маємо на собі носити. Я бачу, що ви всі так гарно вдягнулися. Хтось все-таки вдягнув такі тухлі, які хотів. Це чудово, вам так зручно, будьте таких, як вам зручно. Павло каже, в чому ми маємо бути одягнені? А далі послухайте, от важливо, 13-й вірш. Терпіть один одного,
І прощайте собі. Собі – це між собою. Коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона – союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й покликані ви були в одному тілі. І вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напомляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни й духовні пісні. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Друзі, декілька ключових принципів життя в церкві. Ми не зможемо говорити про них всі. Але про важливе хочеться сказати. Павло говорить спочатку, терпіть один одного і прощайте, коли б мав хто на кого оскарження. Ви знаєте, що з чим ми обов'язково зустрінемося в церкві? І здається, ми вже говорили на підготовці, на заняттях до хрещення людям, що от коли приходиш в церкву, тобі здається, ну, святість, сама святість. Потім так ти трошечки в церкві пробуваєш, і тобі починає розвиднятися. І ніби вже десь і святість, як туман розвіюється, і німби в людей десь розчинилися в атмосфері. Ти бачиш вже всіх з крилами такими, і вони вже пообсихали. І ти бачиш реальних людей, а потім ти ще бачиш ці реальні люди, вони до тебе якусь претензію мають. Він ще щось хоче від тебе, він ще каже тобі, що ти не правий або ще щось. А хтось, можливо, неправильно ці речі зробив, і ти ображений, ти маєш гіркоту. І апостол Павло каже, терпіть один одного і прощайте собі. Знаєте, кажуть, якщо взуття тобі тре, ти його намочи, воно може розійтись. От, друзі, хочу сказати, що от любов, яку ми маємо одягатися, це ось те, що може нам допомогти вмістити один одного. Ми все рівно живемо тут в тілі. Це так само, як чоловік і жінка. Дехто живе-живе і намагається вона його переіначити, а він її намагається під себе, а вона його під себе. І отак сперечаються, змагаються один з одним. Життя проходить, каже, чоловіче, так чим ми з тобою займалися все життя? Намагалися просто не прийняти один одного, а намагалися підтасувати, переформатувати один одного. А це неможливо. І тому апостол Павло, він закликає, терпіть один одного і прощайте. Брати і сестри, ми маємо запрограмувати собі прощення. Знаєте, коли потрібне прощення? Тоді, коли проти мене десь завинили. Нам потрібне прощення. Скажіть, а хіба не потрібне прощення в сім'ї? Хіба не потрібне прощення в шлюбі? Ваш чоловік завжди правильно все робить? Ні. І тому ти маєш запрограмувати прощення. Так як Христос, він молиться на Голгофі, прости їм очі, вони не знають, що роблять. Отож, терпіть один одного і прощайте. Як Христос вам простив, робіть так і ви. Послухайте, і тут не написано, друзі, виключень. Прощайте за все, а за ось це можете не простити. Ні, прощайте. Як і Христос. За що Христос простив? За все. Дивіться, далі сказано. Нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі. Як може мир Божий панувати в моєму серці, якщо я не буду наповнений словом? Друзі, це неможливо. І тому те все, що ми говорили попередньо, слово і молитва, воно залежне. Якщо ти не будеш перебувати в слові і молитві, обов'язково будеш занурюватися в гріх, і знову тобі потрібно, ти розумієш, Господи, мені потрібне очищення словом. Якщо ти не будеш наповнюватися словом, не буде миру Божого. А тут написано, нехай мир Божий пробуває у ваших серцях. Коли ми говоримо стосунки в церкві, ми маємо розуміти, мир Божий, який пробуває в серці, це атмосфера, яка має наповнювати нас. По-різному буває атмосфера. Ви, напевно, не раз заходили от кудись, заходиш десь в сім'ю, а там тільки що такі іскри були. Ви знаєте, такий був фехтувальний поєдинок між чоловіком і жінкою. І вони тільки встигли шпаги заховати перед тим, що почули, що дзвінок в двері, і ти заходиш, потрапляєш в цю атмосферу. Я був в таких атмосферах. Ви розумієте? Ніби вже іскри погасились, а запах відчувається. Відчувається, що там пахне не цим. А отут якраз написано, нехай мир Божий панує у ваших серцях. Ви знаєте, як легко і просто з людьми, де в серцях їхніх панує мир Божий. Друзі, він має панувати в наших стосунках. Десь ти знаходишся, будь ти тією людиною, яка несе мир. Мир Божий. А далі, важливе, 16-й вірш. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе.
Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни й духовні пісні. Розкажу вам одну історію. Був я якось в одній громаді. Запросили мене туди. І запросили на, був я там декілька днів, запросили мене відвідати от такі сімейне спілкування. Ви знаєте, приїхав я на ось це сімейне спілкування. Багато людей, яких я знав, це в іншому місті, але я тих людей знав, вони переїхали з того міста, з яких я їх знав добре. І ось було багато і нових людей. І ось, знаєте, смаколиків понаготовлювали так, як от там в нас буде. Ну, дуже багато всього. Зібралися всі ніби люди толкові, всі християни. Сидимо, спілкуємось, говоримо. Ви знаєте, якась така атмосфера, от я не можу зрозуміти, про все, що завгодно. Ну, але от толкового, от путнього, якогось спілкування от не йде. Ви знаєте, я тако сидів, та й думав, якось, ну, мені самому вже дискомфортно от так сидіти. І от ні, ну, ні про що толкове не говориться. І я кажу, слухайте, давайте поділимось, там всі от були по парах, чоловіки з жінками, різний стаж духовний. Я кажу, поділіться, будь ласка, от які ви благословіння переживали останнім часом в своєму шлюбі. Ви знаєте, я це запитання задав, і таке враження, що я на людей вилив воду. Їм всім відразу стало незручно, їх всіх скоробило, їм стало якось так дискомфортно. Пройшло буквально пару хвилин часу, одна пара каже, вибачте, нам потрібно йти дітей класти спати. 15 хвилин, і всі роз'їхались. І їду я в машині з людьми, які мене привезли. Ви знаєте, їдемо і ми, такі, як нібито і нас, намочили водою. Дискомфорт такий страшенний. Толком навіть і чаю не встигли попити. Приїхали ми додому, сидимо, п'ємо чай. А ось це висить така, знаєте, волога в повітрі. Сидить цей браток і каже, знаєш, добре ж ти запитав нас, які благословіння переживаємо. От ти й побачив, які благословіння й переживаємо. Каже, отак і живемо. Каже, як про пусте, так можемо скільки завгодно поговорити. Каже, як про щось путнє, про духовне, каже, відразу всі здулись і нема про що говорити. Друзі, а ми ж збираємося разом, як віруючі люди чи ні? Скажіть, збираємо десь, перетинаємось? І про що ми говоримо? І ви знаєте, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, чим ми наповнені. Бо від надміру серця промовляють уста. Апостол Павло говорить, нехай слово Христове пробуває у вас рясно. У всякій премудрості. Дякую. Написано у всякій премудрості. А далі навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни й духовні пісні. Скажіть, а часто таке буває, збираєтесь і кажете, а що, давайте заспіваємо? Парадокс ось в чому. Люди світу, коли чують, що хтось співає, то кажуть, або п'яні, або віруючі. Ну ви чули, щоб десь люди адекватні тверезі? Давайте ми заспіваємо, гей, у лузі червона калина. Ну ви чули таке? Ну такого не буває в принципі. Ну а якщо буває, то це вже дуже такий патріотичний приступ наступив людей. Зазвичай не буває. Або п'яні люди, і ви знаєте, гальма звільняється вже, і кажуть, ну давай, душа вже нараспашку і пішла, пішли співати. Або чуєш, знов співають. Хто це такий співає? Віруючі. Віруючі співають. Народ, послухайте, а чому ми не співаємо? Чому ми не співаємо, коли збираємось? Ну, бо ми думаємо, бо це група прославлена, вони мають співати. Почекайте, ми маємо співати. Тут написано, напоумляйте один одного псалмами, піснями духовними, гімнами. Наповнюйте один одного тим, що, чим наповнене слово. Біблія говорить про контекст нашого спілкування. Знаєте, що буде відбуватись? Коли відбувається ось це в нашому контексті спілкування? Друзі, Дух Святий, ми тоді його починаємо по-особливому чути. І ми будемо тоді і уважними до потреб, до бід один одного. Ми будемо співчутливими. І як далі написано, і все, що ви робите словом чи ділом, робіть все в ім'я Господа Ісуса, дякуючи за все Богові Отцеві. Все буде змінюватись, якщо ми будемо ці прості принципи застосовувати в наше життя. Тому, коли збираємось, і ми кажемо, о, мали хороше спілкування, а знаєте, про що це спілкування було? Марки автомобілів, бренди одягу і всього іншого. Багато збудування ти отримаєш від цього. А знаєте, чому ми не говоримо про інші речі? Не наповнені ними. Якщо ти наповнений істиною слова, ти будеш про це говорити. Ти будеш говорити про те, послухай, що сьогодні Господь, Він відкрив мені в слові, в істині. Знаєте, так приємно зустрічатися з людьми, які от
вони горять, вони палають ось тим, що, в що вони вірять. 5 хвилин ти з ними спілкуєшся, і людина в тобі вже встигає видати те, чим вона зараз живе. Те, що вона зараз переживала. Той вірш, про який говорив Любомир, про який зараз роздумую кожну хвилину чи кожну годину. Я роздумую про нього. А якщо я про це не говорю, це говорить про те, що я просто порожній всередині. Друзі, і тоді церква, вона просто стає клубом за інтересами. І це стає катастрофа. І знаєте, що буде відбуватися? І тоді люди, хтось, можливо, із вас, він чув. Я знаю ваших. Мені зовсім недавно так прикро було. Каже, що і цей у вас? І людина взялася за голову. Каже, він також у вас. А чому? Я не знаю чому. Мені хочеться підійти запитати, слухай, чоловіче, ти ж знаєш, людина здивувалася про те, що і ти в церкві. А чому дивуються? Я не знаю. Але ось та людина зовні, вона здивувалась. Друзі, якщо ми, як церква, ми не будемо жити ось цим життям, яким жив Христос, наповнюватися словом, жити життям любові, прощати один одного, наші вуста, вони закриються. Ми не зможемо святкувати для світу. Але якщо ми будемо жити так, то знаєте, що тоді станеться? Те, що сказав Христос в Дії апостолів 1:8. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете кругом. Де б ти не був, аж до краю землі, ти будеш моїм свідком. Наше свідоцтво, воно залежить від того, якою є наша сутність. Якщо моя сутність, вона є істинною, Божою, Богом наповненою, тоді і свідоцтво, воно буде глибоким, воно буде щирим і воно буде впливовим. Я хотів би, щоб ваша сутність, друзі, хто сьогодні приймав хрещення, наша, друзі, сутність як церкви Христової, вона була наповненою істиною Божою. Ми маємо допомагати один одному. Ми маємо допомагати один одному наповнюватись цією істиною. Допомагайте. Якщо ти бачиш, що брат або сестра, вони наповнюються якоюсь іншою істиною, з любов'ю підійди і скажи, брате, люблю тебе, але переживаю за тебе. І знаєте, ментальність наша, ось ця десь і європейська також, вона нас вчить, що почекай, не втручайся в життя людей. Це так нечемно, це так некоректно. Ні, коректно. Я люблю брата, і тому мені хочеться казати брату, і брате, сестру, чому так? Чому не по-іншому? Друзі, нехай Господь благословить кожного з вас, щоб наше життя в церкві, воно було сповнене любов'ю один до одного, прощенням. І ви знаєте, тоді ми зможемо іншим людям говорити про Христа глибоко, сміливо і переконливо. І знаєте, що буде відбуватись? І Господь щоденно додавав до церкви тих людей, що спасалися. Нехай Бог благословить цьому нас. Амінь. Ми зараз хочемо від іменем Господнім всією церквою поблагословити на християнський шлях, на ходження з Христом і за Христом всіх, хто приймав сьогодні хрещення. Ви, будь ласка, підніміться. А домашні церкви, в яких ви знаходитесь, підійдіть поближче. Треба нам трошки, можливо, розтягнутися тако по території. Давайте ми піднімайтеся, брати і сестри. Підійдіть до тих людей, які прийняли хрещення, і вони є в вашій домашній церкві. Підходьте наперед, ми разом будемо молитися зараз. Сміливіше вставайте, ніхто не має стояти сам. По кілька людей з домашньої церкви, підходьте, підходьте і підходьте. Всі підійшли, ніхто не залишився сам один. Давайте ми зараз зробимо таким порядком. Хтось з домашньої церкви помолиться за тих людей, які прийняли хрещення з вашої ж домашньої церкви.
Я буду підходити з мікрофоном, буду давати мікрофон комусь, ви виберіть з-поміж себе людину, яка помолиться і благословить, і будемо так молитися. Друзі, давайте ми всі піднімемось, Хтось молиться в мікрофон, ви в себе на місцях, моліться, благословляйте цих людей. Владико Боже, Творець неба і землі, Вседержителю, наш Небесний Отець, благословений Бог, ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа, Божого Сина, дякуємо за Його страждання, смерть та воскресіння, світле вознесіння, зіслання Духа Святого і народження Церкви на землі. Дякуємо Тобі, що Ти шляхом другого народження приєднав сьогодні Твої душі до Твого тіла. Дякуємо, що Ти їх народив, Ти їх зачав, Ти їх виносив, народив, дав їм нове життя, безсмертя, дав їм усвідомлення свого нового єства, нової сутності. Ми, як церква, просимо для них захисту і охорони, просимо для них благословіння у всіх сферах їхнього життя, в дусі, в душі і тілі, в матеріальному і в духовному, щоб Ти, Господи, настановляв їх, беріг і довів до вічності, довів до зустрічі з Тобою. Ми просимо, щоб вони духовно росли, зміцнювались, щоб Ти розширював їхні межі, давав їм нове бачення щодня, щогодини, щохвилини, Господи, Духом Святим настановляв. Ми дякуємо, що Ти залишив на землі Духа Святого, і Він зараз з нами і серед нас, і ми в ньому, а Ти в нас. Дякуємо, Господи, що Ти будеш їх вести, настановляти в особі Духа Святого, наставника, утішителя, провідника і порадника. Нехай воля Твоя прийде в життя наших братів і сестер, тих 14 душ, яких Ти сьогодні приєднав. І буде за все слава імені Ісуса Христа в силі Духа Святого, щоб Небесний Отець прославився і був возвеличений. Амінь. Під час молитви ви станьте ближче, покладіть руку або візьміть за руку брата чи сестру, за якого молитеся. От домашньою церквою, щоб це було ближчим, ближчим таким благословенням. Боже наш, щиро дякуємо Тобі за Сашу, за Лізу, за те, що вони є в нашій групі, Господь, за те, що вони в молодому віці відкрили серця для Тебе. Ти вложив дійсно в їхні серця страх до Тебе, і вони примирилися з Тобою, Господь, Ти дав їм це духовне народження. Ми щиро дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що вони прийняли тверде рішення слідувати за Тобою. І зараз ми просимо дійсно Твого благословення, щоб вони цей вогонь віри пронесли через все життя, щоб вони не соромилися віри Твоєї, щоб вони там, де вони будуть, завжди заявляли сміливо про Тебе, Господь. Благослови їх, дай їм дійсно завжди впевненості в Тобі, Господь, надії на Тебе. Благослови, щоб дійсно кожен день їхній починався Слово Твого, щоб вони дійсно наповнені Словом були і несли це Євангеліє в світ, Господь. Дай дійсно їм благословення в всіх сферах їхнього життя, Господь, щоб вони ні в чому не мали недостаток, Господь, щоб дійсно Твоя рука, вона була видна і для інших людей, Господь. Поблагослови, будь ласка, і благослови церкву через них, і будь Ти прославлений. Амінь. Господи, дякуємо Тобі справді за сьогоднішнє свято, те, що церква Твоя розширяється, царство Твоє розширяється. Господи, дякую Тобі за ці душі, за рішення, Господи, які вони прийняли, і за волю, Господи, дякуємо Тобі, що вона серед нас, Боже, так само прийняла це рішення, Господи, жити з Тобою. Поможи справді, щоб ніколи не було жалю про це рішення, щоб кожного дня справді було просто бажання більше і більше жити для Тебе, Господи, пізнавати Тебе, захоплюватися Тобою, Господи. Щоб кожного дня було більше бажання помирати для себе, Боже, і жити для інших. Допоможи в цьому, Господи. Відкривай Слово своє більше, давай просто цю любов до Слова Твого, Господи. Любов до молитви, Господи. Любов до того, що наближає до Тебе, Боже. Благослови, справді, щоб справді кожен, Господи, хто приймає сьогодні хрещення, Боже, вони любили Тебе. Любили Тебе всім серцем, всім єством своїм. Господи, щоб інші, щоб світ він бачив, Господи, по них, що Ти живий, реальний і діючий Бог. Амінь.
Господи, дуже дякую тобі за Катюшу і Наташу. Дуже дякую, що ти їх знайшов в цьому світі. Дякую, що вони вступили в завіт з тобою. І прошу твого небесного батьківського благословіння на їхнє життя, щоб вони дуже сильно любили тебе, щоб вони мали серце, як в тебе, яке буде вміщати дуже багато людей, щоб вони були благословені на роботі, і вони були просто світлом, свідоцтвом. Благослови їхні сім'ї, щоб і там вони своїми ділами вони просто прославляли тебе. Господи, щоб вони сиділи, щоб вони ходили в одновленні духа, і вони зростали в пізнанні тебе в кожному ні. Просто нехай твоє небесне благословення буде над ними. Амінь. Господи, дякуємо тобі за любов і за милість твою. Господи, дякуємо за те, що ти продовжуєш звершувати спасіння. І дякую тобі за Льоню, за Оксану, за те, що ти спас їх, за те, що вони прийняли рішення слідувати за тобою. Господи, благослови, будь ласка, це рішення, щоб до кінця життя вони зберегли це рішення, за те, щоб вони надіялись на тебе. Просимо тебе, Господи, щоб любили тебе. Будь за все прославлений. Амінь. Ісус Христос, я дякую тобі за Дарину, дякую за те, що є віра в серці, і прошу, Господи, захисти в світі цьому, і благаю за те, щоб Дарина мала тісні стосунки з тобою. Благослови навчити жити так кожен день, щоб знати, що ти хочеш від неї. Амінь. Бог наш, ми, Господи, славим Тебя. Ми, Господи, преклоняємося пред Тобою, Господь. Ми величаем Тебя, Господь, за Твою милость, за то, що Ти, Господи, спасаєш душі, за то, що Ти, Господи, спасаєш людей від гріха, Господь, і Ти благословляєш. Ти, Господи, церковь свою умножаєш, Господи, Ти прибавляєш людей. Ми благодарим Тебя, Господь, що видим Твоє действие в церкві благодать, Господи. Видим, що Твоя всемогущая рука, Господи, творить чудеса серед нас. І ми видим, як люди, Господи, бігуть від гріха і йдуть к Тебе, Христос. Ми Тебя благодарим, Господь, за сестер, которых Ти прибавил, Господи, за Олю, за Галю, за Свету, за Лену, Господи, за то, що Ти добавил їх к своїй церкві, Господи, за то, що Ти їх призвав, за то, що Ти дарував їм такий дар покаяння, Господи. Славим Тебя за это. Славим, Господи, за то, что имеем возможность попросить Тебя о помощи для них и для каждого из нас, Господь. Бывают времена, когда наши сердца действительно не наполнены до конца Словом Твоим. Мы просим, Господь, чтобы Ты помог каждому из нас и помог тем, кто сегодня завет заключил с Тобою, действительно прикладывать максимально усилия для того, чтобы наполненными быть всегда Словом Твоим. Чтобы мы, Господи, своими делами светили, Господи, для людей, которые нас окружают. И вот за сестер, которые сегодня приняли крещение, Господи, Ты благослови их. Помоги им, Господи, в семьях своих светить. Светить, Господи, добрыми делами, Господи. Светить Словом Твоим для тех, кто еще не знает Тебя. За мужей их них просим, за детей их них просим, Господи, чтобы Ты также звал их. И через этих сестричек, Господи, Ты действовал, чтобы Твоя благодать выливалась на них. Мы благодарны Тебе, Господь наш и Бог, за Твое огромное милосердие, Господи, по отношению к нам, за благодать Твою. Мы славим Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти подружив нас з Світланою, ми знаємо її, ми є друзями, і Ти відкрився для неї. Ти живеш в її серці, вона пізнає Тебе, я дякую Тобі за це. І дякую за те, що вона обіцяла сьогодні Тобі бути вірною. Вона приймала хрещення, і, Господи, прошу, благослови її життя, благослови її пізнання Тебе, благослови, щоб вона більше і більше наповнювалася Тобою, розуміла Тебе, щоб вона знала Твою волю. Дуже прошу, благослови її сім'ю, і Петю, і Катю, і Антона, щоб Ти, Господи, відкривався їм, щоб вони могли жити для Тебе. І всьому Ти був прославлений, наш Бог. Амінь. Боже наш, ми вдячні Тобі, що ми, як церква Твоя, стоїмо зараз перед Тобою, бачачи це небо, ці дерева, природу, бачачи один одного.
маючи сьогодні змогу вітати тих, хто приєднався до Твоєї церкви. Ми дякуємо Тобі за Володю, що за його шлях, який він пройшов, він зараз в церкві. Він зараз там, де світло, де є ті люди, які йдуть за Тобою. І ми зараз просто всі радуємося цьому дню. І ми просимо, щоб Ти благословив нас надалі, наше життя, нашу церкву, якою головою є Ти. Веди нас, керуй, показуй нам бачення, давай. І будь прославлений через наше життя, яке Ти нам дарував, наш Бог всемогутній. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь, амінь, брати і сестри. Так прекрасно, що ми цей раз могли... Можете обняти ще раз тих людей, які поруч з вами. Це справді прекрасно. Ми зараз будемо мати причастя. Да, буде співатися пісня. А це добре, що ви могли пройтися, переміститись трошечки. Тому хай Бог благословить. Чистим зробити, як сніг, не за мене.
Сідайте. Співоча група, дорога. В нас такий імпровізований вівтар, такий храм, оце найкращий храм. Знаєте, досконалий, який творив сам Господь, Творець. Ми будемо мати зараз причастя, друзі, і це особливий такий момент для церкви. Можливо, для когось такий, знаєте, не зовсім звично, багато таких відволікаючих є факторів. Хтось десь дивиться за дітьми, які бавляться. Я думаю, що десь подібно воно було і, напевно, коли Христос от був на горна проповідь, були і батьки, і діти. І написано, тих, хто їли, то було стільки без жінок і дітей. Було, напевно, стільки тих дітей, що їх не можна було зрахувати, тому рахували чоловіків. Ми ставимося серйозно до дітей, до жінок, до всіх. Ми не про рахування, ми говоримо про те, що ми як церква єдині. І якраз причастя – це те, що церкву робить церквою. Багато людей збираються, для якихось своїх цілей. Але не так багато людей збираються для того, щоб сказати: «Христос, ми схиляємося перед Тобою, перед величчю Твоєю, перед тим, що Ти зробив, ми схиляємося перед жертвою Твоєю». І якраз причастя, брати і сестри, це наш поклін жертві Христа. Коли ми кажемо: «Ми дорого куплені, Ти спас нас, ми стали церквою Твоєю». Я хотів би, щоб зараз кожен із нас, так як написано в Євангелії від Матвія, де сказано, що Христос взяв хліб і подяку віддав. Давайте ми зараз, взявши хліб, подякуємо Господу за те, що Він віддав самого себе за наші гріхи. І Його жертва, вона сильна і сьогодні спасати нас від наших гріхів. Піднімемось і помолимось. Всемогутній Бог наш, Отець Небесний, ми поклоняємося Тобі, ми славимо Тебе і дякуємо, Господи, за те, що Ти спас нас одного дня. Дякуємо Тобі за нові душі, які наповнені Духом Твоїм, які приєднані до церкви Твоєї. І сьогодні ми, як церква, ми згадуємо, як дорого ми куплені. Господь, слава Тобі за все те, що Ти зробив. Допоможи, Господи, кожному брату і сестрі глибоко усвідомлювати, якою ціною ми надбані для вічності, якою ціною нам прощені гріхи, для того, щоб ми береглися від всякого беззаконня, втікали від всякого гріха і наближалися до Тебе. Ще раз, Господи, славимо Твою смерть, Твоє воскресіння. Дякуємо Тобі за те, що Ти дав Духа Святого, і Ти, Господи, дав нам цю заповідь. Це робіть на спомин про мене. Славимо Тебе, поклоняємось Тобі, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Сідайте, будь ласка. Брати і сестри, оскільки в нас сьогодні храм ось тут, то ми по-іншому трошечки зробимо. Ми хочемо попросити. Ми не будемо до вас от підходити навіть туди до кінця. Якщо ви приймаєте причастя, то ми просимо, щоб ви підійшли ближче. Тут достатньо місця, щоб ходити. Тому ми приймаємо стоя. Підійдіть, будь ласка, ближче. І ті, хто приймають причастя, це ті люди, які в дорослому віці вступили в завіт з Богом через святе повіріводне хрещення.
які не є на церковній дисципліні, ви маєте право приймати участь. Звичайно, ви ті, хто приймали хрещення, ви перші сьогодні будете приймати участь. Так само, якщо чують мене на кухні, і там є брати і сестри, то, будь ласка, підійдіть сюди, так само, до вас не підуть сьогодні. Ага, вони не почули, кажуть, хтось покличте їх, пошліть якогось посланця. Хай Бог благословить нас, отож ми приймаємо хліб, як символ ломимого тіла Христа, і усвідомлення того, що за наші гріхи він мучений був, і ранами його ми уздоровились від наших гріхів. Хай Бог благословить цьому нас. Нікого не обминули? Можливо, хтось не встиг прийняти, бо ж тут такий не зовсім впорядковане сидіння. Давайте ми піднімемось і помолимось над чашами з плодом виноградним. Дякую тобі, Ісусе, що ти віддав своє життя і дав, щоб твоя кров була пролита аж до останньої каплі за наші гріхи. І тепер в твоїй крові ми маємо прощення, відкуплення і життя вічне. Дякую тобі за це. І дякую тобі за те, що кожен, хто є тут на цьому місці, має право ще отримати життя прямо сьогодні, прийнявши рішення віддати життя в руки твої і дозволити тобі, твоєю, Господи, смертю відкупити кожного. І зараз прошу тебе, щоб, Господи, ти благословляючи, благословив цю чашу, щоб ця чаша була чаша благословіння для кожного із нас. Щоб ми, думаючи про твої страдання, могли виразити всю вдячність з глибини серця цієї ціни, заплаченої за наш
гріх, Господи, і наше життя вічне, яке ми будемо мати з Тобою на небесах. І хай з нашого серця буде велика хвала, подяка і вдячність Тобі, і смирення за те, що ми маємо це право, цю можливість і цю благодать знов і знов звіщати Твою смерть, Твої страдання і відкуплення для нас. Все це славлю і хвалю Тебе, Бога, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Друзі, нікого випадково не проминули. Давайте помолимося. Отче, дякую тобі, що ти свого часу знайшов мене, Господи, і сьогодні, як і тоді, Господи, ти очищаєш, ти робиш мене новим. Дякую, що маю цю залежність від тебе. Господи, дякую, що можу приходити до престола твоєї благодаті, і твоя кров знову і знову очищає, Господи, і робить іншим. Дякую, що твоя любов міняє моє серце, Господи, і хочу молити, щоб надалі воно змінювалося під впливом тебе, Господи. Амінь. Сідайте, будь ласка. Зараз брати прийдуть, попередавайте стаканчики, будь ласка, щоб їх зібрати. А зараз ми хочемо мати ближче знайомство з тими людьми, хто прийняв хрещення. Тому, будь ласка, ви будьте готові, відкриті, ми до вас звернемося.
ми вас щось запитаємо, ми хочемо про вас більше дізнатися, бо ім'я ваше ми знаємо. А про ваше життя знають не всі, а лише ваша домашня церква. Тому для того, щоб стати ближчими один до одного, ми маємо ось цей блок. Отож, друзі, але мені здається, що по очах видно відображення шлунку. Так чи ні? Вже всі, напевно, зголодніли. Вже... Добре, але ми зараз це швидко зробимо. Група каже, ну, ми маємо пісню ще одну. Ні, почекайте, ще не зараз. Ви обов'язково заспіваєте її, обов'язково. Ми просто хочемо зараз, от, Гоч, Галина і Ольга, будь ласка, ходіть сюди, вам зараз Вадим вручить свідоцтва, а ми хочемо... Хочемо вас дещо запитати. Ну, так цікаво. Станьте так, щоб вас побачити. Це дві сестри рідних. Я хочу, щоб ви знали, це рідні сестри. В них хороші родини і хороші діти. Скажіть, з чого почався ваш шлях до Христа? Хто з вас почне говорити? Мій шлях до Христа почався з мого здоров'я, яке занепало після 5 операцій. Просто я впала трохи духом, але в мене є така племінниця, Гоч Наталя, дочка моєї меншої сестри. Десь є Наталя? Чи вже пішки поїхала? Ні, я тут. Ви збирали чи ні? А, ось Наталя. Вона покликала мене, я приїхала, мала можливість приїхати на групку до Андрія. Я розумію, що ви зголодніли, але трошечки голосніше, якщо можете. Я мала можливість приїхати в Рівне на групку до Андрія Барашовця. Потім прийшла, мене Наталя забрала на зібрання. І так я почала, вона мені подарувала Біблію, і я стала читати. До цього я читала, ну так, бо тільки поскільки, і все. Але я стала читати Слово. Мені стало відкриватися. І я одного разу, вже перенісши 5 операцій, я сиділа вдома в неділю і читала Біблію. І я задавала собі питання, як же мені жити далі? І буквально я читаю Біблію, і голос не через Біблію, а просто я чую голос. Я цей голос до цих пір забути не можу. Говорить, іди до Бога, іди до Бога. І я зразу в цей момент набираю номер телефону до Марії, до сестри Наталіної. І кажу, Марія, мені так... Я почула такий голос. Вона мене привітала, вона пораділа за мене. І я стала читати Біблію. Я стала мені відкриватися не завжди, не всьому, але я стала читати і мені. Так, мені Бог відкрив, і я стала приїжджати в Рівне на зібрання. Стала ходити на групки. Рідко, але мені подарила Алі Левчук, мама, мене благословила радіо, Трансвітове радіо, це дуже хороша річ. Я читала Біблію і паралельно слухала радіо. Хто не має, я бажаю, щоб придбали, це дуже хороша річ. Сьогодні це сучасно, скажіть, яка хвиля? На якій хвилі, на яку хвилю треба налаштовуватися? Це в цьому радіо є вкріплений мікрокарта. У нас проповідями повністю вся Біблія. Її можна оновлювати. Пересилаємо на Трансвітове радіо, і вона оновлюється. І це дуже хороша річ. Я бажаю всім придбати. І так. Де мама Алли Левчук? Алла Левчук, є мама чи ні? Мама вдома. А де вона взяла це радіо? Я думаю, каже, подарили мені Трансвітове радіо. Думаю, як його можна подарувати радіо? Тож його можна куди хочеш, де хочеш зайти. А це, виявляється, подарувала приймач якийсь, так? Невеличкий приймач, ясно. Добре, сестра Оля. Це була сестра Оля, а це Галина. То ваша донька, з неї все почалося у вас, так? Це чудово. Я от знаю, що хороша родина. Будь ласка, скажіть декілька слів. Що зараз Бог робить у вашій родині? Бог приводить поступово нашу родину всіх до Бога. Прийшла я, і брат Вася ходить, і читає Слово Боже.
Альонка Ольгіна, дочка, почала читати Слово Боже теж. Ну і чоловіку ми подарували Біблію, він теж читає поступово. Бог працює наш. Це чудово, хай Бог благословить справді і Галину, і Олю, і ваші всіх близьких, і щоб цей рух Божого Царства, він поширювався, і поширювався, і поширювався. Пам'ятайте, що ви маєте бути світлом. Ми вже казали чоловікові на днях про те, що в церкві вчать, що жінка має коритися чоловікові, має його поважати, шанувати. Це дуже важливо. Хай Бог благословить цьому. Ми раді бачити Петра сьогодні, хай Бог благословить і вас. Ну, а ви сідайте, будь ласка. Ми хочемо, будь ласка, далі. Калюхова Наташа. А, ось подарунки ще вам. Вітають подарунки. Молодь дає подарунки. Чудово. Калюхова Наташа, ходи сюди, Наталка. Свідоцтво. Наталка, кого ти добре знаєш із церкви? Наташа Подгорець. Як тільки хтось виходить, так, зразу дарим. Свято Шлихтю. Зараз в кінці Наталю Васильівну Грязькіну, Олега Івановича, Подгорця Андрія. Ну, досить. Ти вже всіх зараз, ти вже зараз всіх назвеш, це ж справді прекрасно. Скажи, Наталка, от за цей час у твій знайомства з церквою, що для тебе, от, власне, є церква? Ну, це по-новому сім'я, бо в мене трошки сім'я було інше враження, і ну, я так вчуся бути в сім'ї. До речі, а ти знаєш, що в сім'ї треба бути всяким? Це нормально бути в сім'ї всяким. І в сім'ї інколи ходять в халаті. Знаєте, ну, на роботу йдеш, то там собі так все гарно причепуришся, а в сім'ї так, як в сім'ї. Тому просто ти пам'ятай про це. Скажи декілька слів, а твій шлях до Бога, він з якого іскри почався? Ну, два рази я йшла до Бога. Перший раз – Біблія. Біблія? Да. Ну, другий раз, в принципі, теж Біблія. Почала читати Біблію, і просто Бог йшов мені на зустріч. Чудово. Отож, Калюхова Наташа, хто їй дарує подарунок? Ось, Богдана Кухарець. Наталка, хай тебе Бог благословить. Хай Бог благословить. Ми вітаємо. Від серця вітаємо. Раді, що ти набула таку духовну сім'ю. Зростай в ній. Хай Бог використовує тебе для її поповнення. Вадим, кого ми далі йдемо? Лепеха Світлана. Так, от відразу вітаємо. Світлана каже, вже можна йти. Світлана, скажи, яка в тебе духовна мрія? Щоб до Христа прийшов чоловік і дітки. Прекрасно. Ви знаєте, що ці духовні мрії реалізуються більше тоді, коли на колінах наростають мозолі. Молися про це. І нехай от твоє життя, воно буде от таким запашністю для тих, хто ще, можливо, його не знає. Ми справді вітаємо тебе. І обов'язково будь в сім'ї. Будь в сім'ї, будь в сім'ї, в духовній церкві. Хай Бог благословить. Йдемо далі. Олена Поленчук. Поленчук Лена, родина Лянина, будь ласка, ви можете пройти зараз до вашої мами. Ну, ходіть, ходіть, ходіть сюди, родина, ходіть, родина, ходіть, підходьте ближче. Вітаю, вітаю, родина. Так, що нема більше родини, оце тільки одна така сама свята невісточка. Це, до речі, невісточка, правильно? Невісточка. Невісточка, ага. Доця із зятиком. Чудово, чудово. А де ваш син? Пішов гуляти. Зменшую, по справах, невідкладних. Ну, це чудово. Ну, ми дуже раді. Такі, до речі, непросте життя зараз переживає. Скажіть декілька слів, от, Олена, про те, що зараз ви переживаєте от в сім'ї, зокрема. Просто, щоб ми знали, як молитися і як підтримувати. Мене просто хворий чоловік, він після черепно-мозкової травми, він дуже погано говорить, він не розуміє, що йому говорять. Я б хотіла дуже, щоб Господь торкнувся його серця, очистив його розум, щоб він міг розуміти, що йому кажуть, і прийшов також до Бога. Я дуже була б вдячна за це. Моліться, хто може, хто хоче. Дякую всім за
мого сина хочу всім подякувати за те, що люди жертвували. У нього також були проблеми з здоров'ям. Якби не церква, я не знаю. І якби не Господь, дякую. Амінь. Слава Богу. Так за сина мама каже. Сину просто всього-навсього поміняли шарові опори в організмі. Це суглоби, ось ці тазові. Ну і зараз, слава Богу, бігає. Таке от чудо Бог дав людині розум, що людина може такі речі робити. Слава Богу, що ми як церква маємо можливість от просто дотикатися один до одного і служити один одному. Друзі, це справді милість Божа. І радісно за вашу родину, що вона поповнюється. Хай Бог благословить і чоловіка. Друзі, я хочу вас просто закликати справді моліться за чоловіка, бо ви розумієте, ситуація ну, досить непроста. Досить непроста. Чоловік, який втратив в певному мірі пам'ять, і ти говориш слова, він не до кінця розуміє, що значать ці слова. Але ви знаєте, навіть якщо й пошкоджений мозок, серце здатне сприймати поняття віри серцем. І ми маємо молитися про те, щоб серце його відкрилося, і він його сприйняв. Хай Бог благословить. Сідайте, будь ласка, дорога родина. Ми хочемо покликати зараз Левчук Дарину і Намчук Катерину. От ви зараз тут двох сидите, ходіть, будь ласка, сюди, дівчата. Левчук, Даринка, о, будь ласка, зразу вас вітають. Левчук, Дарина, в неї вже є родина, немала тут. Де родина Левчук, Дарини? Ось головний Левчук, Валера, і ось її родина. Це справді радісно. Даринка, скажи, будь ласка, які далі твої кроки? Куди ти будеш жити? Ну, йду за Богом. Ідеш за Богом. Які плани? Даринка – випускник. В неї був вчора? Позавчора? Останній дзвоник. Випускник було написано. Що далі будеш робити? Ну, далі поступаю, але хочу, щоб тільки з Богом. Тільки з Богом. Це чудово. Скажи, а з ким ти от в сім'ї от маєш таке от спілкування духовне, близьке? Маєш з кимось? От, з татом? Да, з мамою. З мамою, так? З мамою ближче спілкуєшся. А з татом що? З татом рідко. З татом рідко бачишся? Так. Да. Тато, потрібно більше спілкуватися. А такого, тато, я тобі скажу, як отако береш доцю і кажеш, пішли доцю на чай. Булочку, чай смачний і спілкування. Намчук Катерина. Катю, оце цікаво. З чого почався твій шлях до Бога? Да. Мій шлях до Бога почався з сестри цієї церкви Анні Бондаренко. Я не знаю, чи вона тут є сьогодні, бо в неї да, дочка прихворіла. Я пішла була в перукарню і почала до неї ходити на манікюр. І вона поступово розказала, що вона віруюча, і ну, я зацікавилася. І кажу, візьми мене в церкву, покажи мені. Я так почала ходити. Це ще було 3 роки тому. Потім в мене такий почався період. У мене в сім'ї взагалі нікого немає віруючих, і я батькам сказала, що я ходжу в церкву. Ну, батьки кажуть, що ну, в родині в нас нема нікого. Ну, і такий період почався, ну, вони не дуже так забороняли, але все одно казали, що немає нікого віруючих, і, ну, так, якось вони так поставились. Потім я період такий перестала ходити, а потім я все-таки вирішила, що мені, я хочу йти за Богом, і мені подобається таке життя, і я все-таки вибрала Бога. Це чудово. Ми маємо молитися, знаєте, так радісно, що цієї Дариночки, не її тато і мама віруючі. Давайте будемо молитися за Катю, Намчук Катя, за те, щоб Господь, він торкався її родини, щоб вони також навернулися до Христа, пізнали істину. Хай Бог вас благословить, дівчата. Оксана і Леонід, ми просимо, щоб ви вийшли до нас. А це взагалі цікава родина. Друзі, справді цікава. Льоня і Оксана, вони... Скільки ви вже в шлюбі? 8 років. 8 років в шлюбі. Льоня, він з дитинства знав правду. Батьки були віруючі.
Оксана в цю правду входила потрохи, так? Тож скажіть, а що було тим останнім поштовхом от в вашому житті, що ви вирішили, ми йдемо за Христом? Ти можеш дати. Прийшов час. Прийшов час. Ага, а як в тебе було, Оксана? Ну, у мене тяжкі обставини. Важкі обставини, да. Так? Я боролась дуже сильно. Ну і все-таки зрозуміла, що я так далі не хочу жити. Це чудово. Це чудово. Скажіть, а от ви бачите от церкву, до чого у вас от серце, власне, лежить? От в якій сфері? От, напевно, вже ж є щось те. Можливо, от хтось скаже, ви знаєте, а мені подобається от просто спілкуватися з людьми. Хтось скаже, а мені подобається щось робити своїми руками. А мені подобається от просто я хочу брати і готувати. Ну, от, я не знаю, от вас до чого? Ну, такої, до такого сімейного, спільного, спільної роботи, якби. Чудово. Ви знаєте, в них дуже дружна сім'я. Ми вже їм казали, запрошуйте до себе додому на вечерю, на святу вечерю. І спілкуйтеся з людьми, моліться з ними, ведіть їх до Христа. Нехай Бог вас благословить. Дякуємо Богу, що ви є. Нехай плідним буде ваше життя в Христі і в церкві. Саша Гаскевич. Саша Гаскевич. Такий світлий, ясний чоловік з таким нестандартним, неординарним мисленням. Ми з ним були от і в поході, і десь, і де тільки, і в таборі. І цей хлопчина, ви знаєте, він так по-особливому мислить, і в нього такі почуття гумору своє власне. Скажи, будь ласка, Саша, легко тобі було прийняти рішення іти за Богом? Які були перешкоди? З чим ти боровся? З чим зараз доводиться тобі боротись? Ну, я народився в сім'ї батьків віруючих. До речі, підніміться, будь ласка, батьки. Хороші люди, ви просто потисніть їм руки і скажіть їм, молодці. І я, ну, мене батьки так послали в цю недільну школу. І в... Я ж вам казав. Вони ходять в Осану, а там не було тоді недільної школи, то я пішов в благодать. Це, ну, пішов до Петі Гордійчука, і там якось мені там сподобалось, я там вже привик. Ну, а Петя, в принципі, не може не сподобатись, ви ж знаєте. І того мені, типа, захотілося тут остатися і бути з Богом, це класно, будь все. Це правда. Це правда. В 15 років, коли людина робить рішення, що з Богом бути класно, друзі, ми можемо тільки сказати одне. Слава Христу і слава Богу за те, що багато від чого життя буде збережене від різних шрамів і ран. Саша, хай Бог тебе благословить. Він грає на бандурі. І поступаємо з училища на бандуру, щоб ви просто знали. Так що у нас будуть свої бандуристи. Хай Бог благословить. Ліза Можейко і Дзюба Ольга. Ви знаєте, в обох в цих дівчат є от просто коріння духовне. Ліза, отак в декількох словах розкажи про себе, про свою сім'ю. Мене звати Ліза, як ви всі зрозуміли, мені 16 років. У мене віруюча мама, у мене дуже багато братів і сестричок, у нас 9 в сім'ї. Ось, моя мама найкраща в світі. Я дуже люблю свою сім'ю, дуже люблю служити Богу. І взагалі моя сім'я мене дуже підтримує весь час. Вона в принципі, вона мене і привела до Бога, мама мені дуже багато розповідала. Ось, і вона була моєю духовною підтримкою. Також я ходила в недільну школу в благодать Наташа Талаєва. Я їй дуже-дуже вдячна. Вона стала моєю другою мамою. Вона мені дуже багато що розповідала, досі пам'ятаю всі її уроки. І отак я прийшла до Бога і вирішила стати членом вашої церкви, тепер нашої церкви. Ось, і слава Богу за те, що він мене сюди привів. Чудово. Наташа зараз в Туреччині. Ти можеш їй написати смс і сказати, Наташа, я вже сьогодні хрещення прийняла. Вона вже вітання передавала. Наталя Васильівна, а ви все знаєте? Оце просто унікально. Зранку дзвонила.
Чудово, чудово, це прекрасно, як добре, що є люди, до кого зранку можна позвонити і через них передати. Брати і сестри, якщо ви хочете комусь щось передати, дзвоніть до Наталії Васильівни запросто. Це справді людина дуже комунікабельна. Будь ласка, Оля Дзюба. Ну, як ви вже знаєте, мене звати Оля, в мене приїхала моя родина, дуже... Так, дуже дякую тим, хто підтримав мене, справді, що багато людей, яких я тут вже знаю давно, дуже дякую, що ви підтримали, що справді на цьому шляху допомогли мені пізнати Бога, пізнати справді, що життя з Богом, воно благословене, що життя, коли ти йдеш за Богом, що справді, неважливо більше нічого. Це чудово. Дівчата, а можна мені заглянути до вас в мішечок і побачити ось ту книжку? Ось так, потримайте. Я хочу зараз просто показати, яку ми книжку даруємо для наших всіх тих, хто прийняв хрещення. Називається «Євангелист Іван Онищенко». Я хочу вам сказати, це одна із найбільш натхненних книг, які от принесли дуже багато духовного збудування от, власне, в моє життя. Українському євангельському руху на Україні понад 150 років. І ось тут описується, це історична книга, і ще й так літературно гарно описано історія про те, звідки і з кого він почався. Я хочу вам сказати, гріхом буде, якщо ця книга ляже у вас на полицю. Вона не має лягти на полицю. Перечитайте. Є люди такі, які перечитали в себе в житті лише букваря. І більше нічого не читали. Нехай це буде друга книга в вашому житті. Перечитайте її. Ну, звичайно, Біблію ми всі читаємо. Тому хай Бог благословить. Нехай Божа благодать буде з кожним. І з вами, Ліза і Оля, будьте благословенні. Надія, ми просимо, щоб ви до нас підійшли. Надія Семенець. Надія. Ви знаєте, Надія, коли от вас бачимо, то ми можемо сказати, є надія. Є надія. Є надія і в церкві, є надія і в Україні, бо є надія. Дякую. Надія, як вам вдається зараз боротися з труднощами? З Божою допомогою. З Божою допомогою. Чудово. Скажіть, а з ким ви от є близькі з церкви? Ну, сім'я моя дуже збільшилась. Це багато. Ну, зараз по порядку назву. Микола з Лідою, Наташа з Олегом, хресний батько Вітя з Наташею. Ну, так кухарці, назвали, так, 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 так. Вітя Кухарська, це її хресний батько. Заборовський. Ну, всі, хто на групі я з ким познайомилася, це і Інна, і Саша, і Галя. Сім'я дуже велика, я рада, що підтримали мене, я рада, що я в правильному напрямку рухаюсь. Дякую. Слава Богу, Господь справді змінив і дав надію. Хочу сказати, що наша сестра переживала досить непрості обставини, трохи більше як рік тому, втрата чоловіка, трагічна, втрата раптова, але Господь, Він поруч, надія продовжується, і тому хочу сказати, брати і сестри, знаєте, як написано, якщо ми самі пережили потіху від Духа Святого, то маємо й потішати тих, хто знаходиться в різних труднощах і скорботах. І це наша відповідальність, це наша з вами відповідальність. Допомагаємо, підтримуємо, потішаємо один одного. І Божа рука, вона буде над всіма нами. Амінь. Хай Бог буде благословенний. Володя, Володя. Де Аня? Аня, де ви є? Аня, ходіть сюди. Вам треба стояти поруч зі своїм чоловіком. Ось ця сім'я, брати і сестри. Саша є також, десь є. Я десь бачив, Саша десь був. Ну він є. Ага, є Саша, є. Чудово. Саша приїхав сьогодні з Тернополя. Саша, ходи також сюди, будь ласка. Хочу тебе попросити.
Саша дуже багато розповідав про батька і завжди саме краще. От говорив про батька саме краще. Ну і ви самі бачите, Саша, він такий хороший, завжди такий радісний, натхненний, такий позитивний. Ага, після одруження. Ну, звичайно, Саша. Напруга зійшла в тебе в житті. Ти став людиною, як Саша каже. Володя, давно ви так вже от в оточенні віруючих людей? Ну, давно. Як... Давно, дуже давно. Скажіть, а що вас тримало? Своє я от це держало просто і все. Як ви з ним справились? Бо ще багато хто не справляється. Помощники хороші є. Бог помагав. Чудово. Про що ви зараз молитеся найбільше, Володя? Ну, щоб не звернути з дороги, яку вибрав вже. За дітей, за супругу, за внучат. Чудово. Саша, дай побажання духовне таке для батька свого. Наставлення. Наставлення для батька. І для мами. Станьте поруч. Давай, брат. Я можу все зараз, так, казати? Так, будь ласка, можеш все сказати. Я вже відійшов в сторону. Ну, перше, я дуже дякую Богові за дарованих батьків. Був в мене час, коли мені було важко приймати своїх батьків, але потім для мене прийшло розуміння від читання Біблії, від відкриття Бога, що Бог мені дав справді найкращого тата, найкращу маму. І я посвятив себе такої, ну, ревної молитви, багато часу за своїх батьків. І що я хотів би побажати, щоб ви мали список особливих людей, людей, які ще не знають Бога. І ви в цьому списку написали, що я їм боржник. От, ну, в нашій сім'ї так трапилося, що я перший до Бога прийшов. То от я написав в списку, що я їм боржник, і я написав там тато, мама, потім там написав іще, ну, якби рідних, близьких, там дядь Володя написав, інших людей. І от в мене є цілий список, який я заглавив. Я цим людям боржник. Я за них молюся, спілкуюся з ними, переживаю за них. То от я бажаю вам так само, щоб ви мали ось такий список, щоб ви не зациклились на собі, щоб не були духовними егоїстами, а були боржниками перед іншими людьми, боржниками Євангелія, так як апостол Павло казав. Амінь. Бути боржником краще, ніж шукати боржників для себе, так? Ми раді були тому часу, який ми могли побачити, ближче взнати, почути про ваш шлях, ваші рішення, ваше остаточне, можливо, переконання. І зараз ми наближається той час, якого вже всі чекали і говорили про пусті шлунки ми. Але співоча група мала одну пісню, дуже хорошу, яку вони хочуть нам заспівати. Показують, що може й більше, але одну. Зараз буде збір добровільних пожертвувань. Ми просимо вас всіх приготуватися. Брати, будь ласка, підійдіть, щоб ми це все могли зробити. І під час пісні ми будемо мати збір добровільних пожертвувань. Одно тело и один дух, брата любим и будем друг, сохраним единство веры между собой. Одно тело и один дух, брата любим и будем друг, сохраним единство веры между собой. Один Господь, одна вера, одно крещение для всех. Один Господь, одна вера, одно крещение для всех. Один Бог и Отец один,
Давайте піднімемось і помолимось, подякуємо Господу за... Ви гітари не знімайте, ви ще заспіваєте потім нам, добре? Подякуємо Господу за те, що ми маємо, за те, що ми мали вже сьогодні хрещення, і за той обід, який нас чекає далі. Поблагословимо в молитві всіх, хто його готовив. Господь, дорогий, ми славимо Тебе за чудову погоду, за хороший час і прекрасний привід для того, щоб ми зібралися разом для спільного нашого святкування. Господь, дякуємо Тобі за той обід, який Ти для нас маєш. Дякуємо Тобі за всіх, хто потрудився. І просимо благословення Твого на вживання страв, які для нас є. Господь, дякуємо Тобі за це. Славимо Тебе і величаємо. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми можемо плавно переходити в тому напрямку до кухні, займати місця, і далі в нас буде вільний час. Ми можемо спілкуватися, ми можемо фотографуватися, але одне прохання, друзі, дайте фотографам поїсти, а далі вони хочуть бути біля вас, фотографувати, і є фотозони, є можна біля сцени в інших місцях. Брати, будь ласка, візьміть стільці і лавки, в першу чергу лавки, і несіть туди до столів. Брати, підніміть руку, щоб я побачив, що ви мене почули. Почули. Беріть, будь ласка, лавки і несемо їх до столів. Ліза! Ми, а там дощо.